Студія «Мага Рейдж» представляє гумористичну програму «Не опалювальний сезон». Добрий день! У нас програма «Ремонт плюс-мінус нормальний». Юра, так як ми не маємо грошей на гонорар, ми вирішили збудувати тобі дачу. Дачу, як ти просив, все нормально, але, звичайно, ми не будували, будував наш елітний архітектор. Зустрічаємо нашого архітектора! Познайомтеся, Юра Хуан Себастьян Майна. Віра. Віра? Віра Майна через дефіс. Хуан Себастьян Віра Майна через дефіс. Дуже приємно. І так, Хуан Себастьян, запропонуйте нам якийсь проект дачі. О! Супер! Чудова двоповерхова дача з прибудовою для тещі і з будкою для собаки. Це все. Так. Почекай, щось так прибудова маленька. Ні, це будка для собаки. А це для тещі. А це прибудова для тещі. Завелике. Ну, можна собак місцями міняти, як хочете. Дякую. Юра, таке запитання. Вам підходить цей проект дачі, чи, можливо, хочете всіх подивитися? Звичайно, а можна все приглянути? Я думаю, там декілька є. Звичайно. Ось, давайте. Абсолютно інакша позиція. Це дача судді Зварича. Так, ідемо далі. Ось це чудово. Це дача Віктора Федоровича Януковича. Оцей вагончик. Ви хочете сказати нам з Юрієм, що це дача Віктора Януковича? Ну, згідно податкової декларації, виглядати вона повинна якось отак. Ну, давайте далі подивимося. Далі дивимося. Олег Технібок, його дача. Останній комсомолець на селі. Лице знайоме, мені здається. Добре, йдемо далі. На контрасті працюємо. Дача Петра Симоненка, звичайно. Я так розумію, збулася мрія Симоненка, він перевіз Леніна до себе на дачу. Ні, це він гріє місце для вождя. Так, ого! Ну, це наша гордість, звичайно. Дача львівського мера. Андрія Садового. Андрія Садового. Тепер зрозуміло, чому в місті пробки, а він всюди встигає. Є ще якісь варіанти? Є ще ось таке. Це проект дачі? Ні, це пропозиція для глядачів. Пані та панове, зустрічайте бурхливими оплесками наші гості. Місто Рівне, група Атвінта! Коліна, у мене між ногами Україна, на. Колісся зверну, а там я у синій озера Волині пірну.
слово «женщина» мила. Адреналіном Донбас на гриба. Його терекони вже не перепона. Зривай! Бруна і любові кращої нема. Вигорно обіймам до самого керма. Покрути сім'їка, мої коліна. Чумацьким, попри Азов'ю один за одним. Дар'я спрага, море за смага, це Крим. Самі Бессарабію вже промайнули, Поділля просторами в чудо Дніпра. Тортин верещати, басар вже кращати, ура! Брунерамі любові краще їм нема. Пані та панове, гурт!